Ну і далі нову інформаційну годину відкриває лайв-студія. Ольга Голодова вже готова приступити до роботи. Олю, вітаю. Вітаю тебе, Сашо. Дякую за інформаційний блок та всій команді новин. А ми продовжуємо. Український фонд стартапів підбив підсумки 21 та 22 пітчів. Вони відбулися 5 лютого та 5 березня відповідно. Нагадаю, заходи організовані, щоб обрати стартапи для державного фінансування. Свої ідеї презентували 22 команди. За підсумками засідання наглядової ради фонду було прийнято рішення профінансувати 11 з них на суму розміром 350 тисяч доларів США. 8 команд отримають по 25 тисяч доларів, ще 3 команди отримують по 50 тисяч доларів на розвиток своїх стартапів. Один з переможців – це проєкт HoldYou, це сервіс психологічної онлайн-допомоги. Він дозволяє отримати допомогу психолога, коли та де завгодно, незалежно від точки на мапі. Для цього потрібен лише доступ до сайту або мобільний додаток на телефоні. Артем Бітюков, засновник директор HoldYou, з нами на прямому зв'язку, і він розкаже більше. Артеме, добрий день. Доброго дня. Артеме, так, то як у вас виникла ідея ось такого застосунку, проєкту? Розкажіть, будь ласка. У мене деякий час тому, у мене самого виникла ситуація, коли потрібна була допомога психолога. І я зіштовхнувся з дуже серйозною проблемою – це пошук спеціаліста. Спочатку я пішов до знайомих, до друзів, потім був в Google. І навіть коли я отримав контакт спеціаліста, я витрачав час на те, щоб йому дозвонитися, щоб потрапити в його щільний графік, добратися до нього. І коли навіть була консультація, і я розумів, що вона мені не підходить спеціаліст, то я знову робив одне те саме. Це я витрачаю час, кошти і свої зусилля. І тоді виникла ідея створити проєкт, для якого відстані будуть умовні, а кордонів не існує, тому що навіть багато людей, які є поза межами країни, потребують кваліфікованої допомоги. І це дуже класно, коли для цього не потрібно витрачати свій час, не потрібно нікуди бігти, їхати і перелопатити весь Google. Достатньо зайти в мобільний додаток, обрати певного спеціаліста і отримати кваліфіковану допомогу. Можливо, в зручний час, а можливо, прямо зараз, якщо це необхідно. Тобто це таке онлайн-спілкування буде, так? Я правильно розумію? Так, це онлайн, можна як аудіо, так і відеодзвінок. Ідея про цей проєкт була ще доковідна. Тоді всі намагалися спілкуватися офлайн-спеціалістами, і онлайн повинен бути якраз цією фішкою. Але так сталося, що як сталося, всі ми в онлайні, і ми маємо тут працювати. Артеме, скажіть, ви зачепили таке питання, що у вас була проблема знайти саме свого спеціаліста. За допомогою застосунка HoldYou, як от знайти свого спеціаліста? Чи дійсно там є така от опція, наприклад, що можна з декількома попрацювати, так? Знайти людину, яка дійсно більше підходить для роботи над своїм внутрішнім світом? Розкажіть. По-перше, якщо клієнт до нас звертається, його зустрічає клієнт-сервіс. Це кваліфіковані психологи, які допоможуть розібратися з проблемою і порадити саме того спеціаліста, який, на їх думку, буде корисний та дієвий. Якщо людині не сподобався цей спеціаліст, він може піти до іншого. Абсолютно без проблем, це робиться дуже швидко. І саме на нашій платформі людина може випробувати декілька спеціалістів, які працюють в різноманітних напрямках, що є дуже великим плюсом. І всі вони в одну ціну, не потрібно когось зрівнювати чи ще щось. Одна ціна для всіх, незалежно від рангу, кваліфікації і напрямки роботи. Артеме, скажіть, кому може бути корисним ваш проєкт? Для всіх. На жаль, в Україні на теперішній час низька культура звернення до психолога. Всі, але якщо ми слідкуємо за своїм фізичним здоров'ям, і якщо щось заболіло, що б там не було, ми біжимо до лікарів.
ми витрачаємо кошти, витрачаємо свій час, але ми не думаємо про стан ментального здоров'я. Але це дуже важливо, тому що більшість хвороб саме йдуть звідси, від психічного здоров'я. Розвинуті країни вже давно до цього підійшли, прийшли, і звернення до психолога – це абсолютно буденна річ і необхідна, і дуже корисна. У нас цього ще немає. А на сьогоднішній день, що я можу сказати про наших клієнтів, це жінки віком від 25 до 50 років та чоловіки від 35 до 45. Але, на жаль, чоловіків мало. Це близько 10% від тих клієнтів, які в нас є. І дуже цікавим є факт те, що більше половини наших клієнтів якраз є ті люди, які живуть поза межами України, за кордоном. Але вони вже знають, що це таке психологічна допомога. І можу вам сказати, що рівень наших спеціалістів не нижчий, а може й вищий, ніж ті, які за кордоном. І, Артем, наостанок, які плани у вас на грант в 25 тисяч доларів? Більшу частину коштів ми витратимо на вдосконалення, на технічне вдосконалення нашої платформи. Тому що ми не будемо зупинятися на Україні, ми будемо масштабуватися. І в планах це бути міжнародним проєктом, міжнародним брендом. А інша частина – це маркетинг. Потрібно, щоб люди про нас знали. Тому туди будемо витрачати. Почули вас, нехай дійсно про вас дізнається більше людей у світі. Дякую вам за розробку та спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Артем Бітюков, засновник та директор HoldYou, був з нами на прямому зв'язку. А про сам конкурс нам розкаже Катерина Дегтяр, директорка підрозділу «Стартап Грант Київ». Ми вас вітаємо. Доброго дня, Катерино. Доброго дня. Катерино, то розкажіть, які критерії відбору переможців пітчів? Зазвичай це команда, ринок, сам продукт, доцільність фінансування. І, наскільки я пам'ятаю, на нас ще є четвертий критерій, просто ще не з попередньої зустрічі вийшло, то можу всі критерії не пам'ятати, але ключових 5. Катерино, ще цікавить сам український фонд стартапів. Як він ось формується та як виділяється в майбутньому кошти переможцям? Розкажіть, будь ласка, саму структуру та процедуру. Дивіться, я думаю, що по структурі, по процедурі вам може краще відповісти хтось із саме співробітників українського фонду стартапів, адже я, як багато інших експертів, є, по суті, волонтером, який надає свою експертну думку при оцінюванні проєктів. Так, почула вас. То все-таки, а як виділяється? Ми знаємо, що гранти ще не отримані, так? Тобто це буде згодом. Які відгуки, як це відбувається згодом? Розкажіть, будь ласка, чи відомо? Дивіться, для стартапу, наскільки я розумію, процедура така, що після того, як відбувся Pitch Day, конкурсна комісія, по суті, створює своїм голосуванням на порталі USF.com.ua рейтинг балів оцінювання стартапів. Так? Далі вже наглядова рада приймає фінальне рішення з точки зору того, кого конкурсна комісія рекомендувала для наглядової ради, для прийняття такого рішення. Якщо наглядова рада приймає рішення про фінансування, то йде підписання договору. І як з будь-якими грантовими коштами, зазвичай є, ну це не лише в українського фонду стартапів, це загальна світова практика, що є декілька етапів виконання задач, таких, назвемо їх як tasks to be done, так, певних задач, звітування і отримання наступних платежів. Тобто це не робиться як одна велика задача, вона розвивається на багато маленьких піддодач і протягом часу має бути виконана. Катерино, почули вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Катерина Дегтяр,
директорка підрозділу «Стартап Гранд Київ» була з нами на прямому зв'язку. А в нас є можливість поговорити ще з одним переможцем. Це проєкт «Geos Mobile» – мобільний додаток для вивчення математики та розвитку критичного мислення школярів. Це інтерактивні курси математики онлайн для класів з 5 по 9. Курси допомагають підвищити успішність, добре здати ЗНО та підготуватися до вступу в університети України та світу. Більше розкаже Наталія Лимонова, засновниця GIOS, член правління STEM-коаліції, міжнародний партнер для України у World Business Angels Invest Forum. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Наталю. Доброго дня. Наталю, чому обрали для свого проєкту саме таку онлайн-школу? Тому що, по-перше, я в освіті вже 9 років і сама мама двох синів, і розумію, що наші діти, які народжені в цифровий вік, їх дуже важко зараз залучити до процесу навчання старими аналоговими методами. Тому ми зробили інтерактивні курси з гейміфікацією, які залучають дітей до цікавого процесу пізнання. А чому саме математика? Тому що віримо, що логічне, математичне, критичне мислення – ще це ключові навички для будь-яких професій майбутнього і навіть сьогодення. Тому вирішили популяризувати саме це. Скажіть, як працює ваш проєкт? Схема? В нас є інтерактивні онлайн-курси, і ми працюємо двома шляхами. По-перше, ми пропонуємо це батькам з дітьми як B2C-продукт. Тобто батьки можуть купувати для своїх дітей наш продукт і допомагати дітям підтягувати рівень знань чи проходити наперед якісь курси і набувати знання в цікавій, інтересній, цікавій формі. Також ми пропонуємо B2B-формат. Це для вчителів, бо наші вчителі, на жаль, також виявилися не готовими під час пандемії швидко перейти на дистанційку чи на змішане навчання, яке поєднує традиційне та онлайн-навчання. І тому ми запропонували такі курси, де вчитель може бачити динаміку класу, давати дітям цікаві завдання, машина може перевіряти ці завдання. Тобто це співпраця вчителя з дітьми, але в цікавому для дітей інтерактивному форматі. І такі курси надають можливість більшого залучення дітей, і рівень знань у порівнянні з тими, хто не займається, займається тільки традиційним засобом, набагато вищий. Скільки учнів вже пройшли вашу школу? Під час карантину до нас підключилося більше ніж 100 тисяч учнів із більше ніж 3 тисяч шкіл України з усіх куточків України. Ну і зараз продовжують навчатися, додаються нові учні, нові школи, ми над цим працюємо. Також ми плануємо виходити на міжнародні ринки, зараз співпрацюємо вже з білоруськими учнями і плануємо виходити на ринки європейські, латиноамериканські та інші. Наталя, а мені ще цікаво про вашу команду. Це якісь вчителі, які працюють на постійній основі. Розкажіть. Ну, по-перше, в нас команда наших співробітників, які мають і технологічний, і педагогічний бекграунд, і їх надихає наша візія допомагати дітям з усього світу отримати цікавий, інтерактивний, сучасний контент у доступному форматі. Також ми співпрацюємо з багатьма вчителями, які є авторами наших курсів на платформі, які є т'ютерами на нашій платформі, та ті вчителі, які навчаються, як за допомогою цих нових цифрових інструментів навчати дітей в своїх класах. От ви згадали слово «т'ютер», а чи можливе якесь інклюзивне навчання, тобто для діток з особливостями? Так, у будь-якому разі. Ми співпрацюємо, наприклад, зі школою супергероїв, які допомагають діткам в Ахмадіті, які знаходяться на лікуванні. Також ми співпрацюємо з дітками, які на домашньому навчанні. І інклюзія – це теж один з напрямків, яким ми займаємося і будемо займатися. Почули вас. І ще наостанок ось таке питання. Як ви витратите виграний грант в $50 тисяч? Ми плануємо розробляти
дати інтерактивний додаток мобільний, який допоможе діткам навіть у тих областях, де немає швидкого інтернету, чи немає, ну, гаджети повинні бути, але якщо є проблема навіть з інтернетом, то він допоможе навчатися навіть офлайн дітям. І це залучить більшу кількість дітей з усієї України і з усіх куточків світу до навчання цікавого математики і розвитку критичного мислення. Дякую вам за проєкт, за таку розробку. Наталя Лимонова, засновниця GIOS, була з нами на прямому зв'язку і долучалася до нашої лайв-студії. Я з вами не прощаюся. До зустрічі в ефірі о 17:20. Наша тема – телефонна розмова Зеленського з Байденом. Про що говорили політики та мовчать ЗМІ. В студії будуть політологи Артем Рудоміоткін та Ярослав Католик. Це буде о 17:20. Ми побачимось. Ну, а зараз ефірну годину продовжить моя колега Наталя Костенко. Наталю, вітаю тебе.